На базі Тернопільського державного медичного університету створюють перший в Україні центр симуляції медичної допомоги. Такі результати – угоди про співпрацю між університетом та польською медичною компанією Medline. Його використовуватимуть не тільки для навчання майбутніх лікарів, а й для вишколів поліцейських та бійців АТО. Польська компанія Medline налагоджує співпрацю зі Збройними силами України, Національною поліцією та Укрспецзв'язком. Проводить вишколи для медиків і військовослужбовців, інформує щодо сучасних можливостей медичного забезпечення. Хочемо покращити якість. Так? Тут говорили про центри симуляції, які хочемо створити разом з університетом, який вже почав створити. Ми хочемо трохи додати, трохи, щоб було краще. Хочемо створити якісь такі принципи надання допомоги, як зараз в НАТО є, тобто військове, але так само хочемо створити спільно надання допомоги, тобто так, наша сумка, то, яка є, щоб було це в поліцейській. Суть є дуже проста. Тобто, щоб студентам було краще, щоб вони вчилися як найкраще, і щоб після того вони могли допомагати, як якщо є війна, то на війні, але так само людям, які до них приходять. Також у рамках проекту патрульну поліцію забезпечують аптечками із сучасним обладнанням для надання першої медичної допомоги. Програма фінансується завдяки залученню коштів державних програм та міжнародних грантів. Навчання до медичної допомоги патрульних поліцейських надзвичайно важливе. Це є люди, які завжди є перші на будь-якій події, які за лічені хвилини доїжджають, і вони повинні вміти і знати. Це навчання, яке вже пройшли, його потрібно постійно засвоювати і удосконалювати. Такий симуляційний центр – це буде перший в Україні, перший досвід таких навчань патрульної поліції. Керівництво Тернопільської облдержадміністрації веде переговори з Medline з березня цього року. Відтак вже сьогодні на базі навчально-оздоровчого комплексу «Червона калина» відбулися перші навчання першої невідкладної допомоги для представників силових структур Тернополя. Ще один із корпусів Тернопільського державного медичного університету підготували для створення симуляційного центру. Це буде не тільки для нашого університету, його зможуть використовувати знову ж таки для вишколів, для тренувань і бійців, які будуть їхати в АТО, і поліції Тернопільщини.